тій книзі, котра за 2015 рік ви видали, вона вже є на українській мові? Ні. Не є. Тому що... Але перекладається тепер моментально. Тепер вона перекладається. Так. То вийшла, ну, я не знаю, якщо ви, ви будете мене просити на тим, але в кожному випадку, то та книга вийшла англійська, 2016 словацька, і моментально там я маю обалку, обкладинка по-польськи вийде. Польська, так? А тепер перекладає по-українськи. Так, це була ваша робота, яку науково ви писали. Тому є чехословацький період май акцентовано. В тій книзі. І вона має, тоді, виходить, не робить такий висновок. Тут у вас дуже багато матеріалів, котрі ви так подаєте, і так є, і так є. Да? І так думав, і так думав, і так все стало, і так все стало. І такі джерела. Ви не нав'язуєте читачеві, що ти маєш думати так, або маєш так, маєте такий погляд. Але сам чехословацький період, він сам по собі є відмінний від тої історії, навіть якщо 100 років котра є. Він відмінний, тому що це є вже велике переселення народів, Перша світова війна. Тут з'являють ті люди, котрі, можна сказати, до того часу не мали шансу з'явити, бо їм і не треба було, і не прийшли би. І з тим ті всі люди вносять дуже багато змін. Чехословакія теж вносить багато змін, той, котрих вона свого погляду це видить. Да? Ви так підкреслюєте в книзі, що в принципі не можеш вважати, що це є якась інтервенція зі сторони Чехословакії, і що то не є натуральне. Якщо є одна держава, то вже натуральна є дія Чехословакії тут є. Да? Але все ж таки інтервенція була, мені здається, Чехословакії відкликували, що ви маєте багато вопросів подивитися між собою, але перед тим в той загал людей, котрі мали це договорити і вирішити, з Праги присилали, наприклад, емігрантів. Ви, здається, і на тому конференції сказали, і в книзі так є, що то не є така... Які конференції? Презентації, що було. Да. Ви був там вчора? Так, я був. Що то не є дуже... Чи передвчора, так? Що то не є таке, що можеш вважати, що це інтервенція діями, не військова, а діями якимись. Чехословаків влияло на розвиток самосвідомості в чехословацький період. А мені здається якраз, що майже був вплив, навіть через призначення на різні посади чехами, призначення не русинів. От все рівно, хто ти був. Там ти з Росії, чи ти був українець з Росії, чи ти був руський з Росії, чи ти був українець з Галичини, чи ти був українець з України російської. Але це вже міняло ту карту, котру, а коли ще чехи так робили, що ви маєте тепер з тими людьми, котрі прийшли до вас на вашу землю, це договорити, яка ваша буде рідна бесіда. І то є тут не зовсім так. В 67-му році, коли то можна було так позирати, навіть я би так видів трішки, і не знаючи з сьогоднішніх часів. Чи сьогодні ви думаєте так само, що вплив чехів не повпливав на розвиток самосвідомості держави чеської в той період? Я би думав, тому що то була держава Чеськословенська, за те, що вони контролювали систему школьства. Само собою, кожна держава має вплив на формування чоловіка, молодого чоловіка, включно його чи її ідентичність. Але до якійсь міри мав вплив, це є другий вопрос. Я б міг повісти, що переважно від самого початку Чеші, менше Словаки, бо фактично найбільше були люди з Праги чи з чеських земель, які ту виконав функції державні, що вони конкретно не знали, що має робити.
Вони знали лем, що за те, що та земля є частина Českoslovenського держави, держава мусить усе зробити, щоб захищав ту землю, фактично напроти мадярського ревізіонізму. Бо то був найбільша загроза тоді, в початок 20-х роках. Що се тиче вопрос язика. Говорили, що місцевий язик має бути язик на землі. Але який місцевий язик? Вони не знали. Потім вони бачили, що великий конфлікт був на полі церкви. Бо був рух, як ми добре знаємо, православний, який почав уже перед війною. Задушив це мадярський уряд. Тепер, коли Чеші оголосили демократію, що кожна особа би міг вибрати свою віру без втручання з уряду, почав це великий фактично рух повернення до православ'я. Боротьби між церквами не лише з ієрархії, але головно в селах. Фактично чеський уряд не зрозумів, що йде. Так? Вони знали, що несуть католики римські, несуть протестанти, але чому вони воюють між собою? То значить, я би самі видів, що до кінця ясно, що держава Českoslovenська мала вплив, але від самого початку вони не знали, що робити. І за те, що вони кликали людей, які теоретично би мали знати трохи, бо розуміли язик трохи більше, як чеші. Чеші обець русинський не міг розуміти. Але російський мовний чоловік ті білі руси, які ті прийшли, або українці з Галичини, вони почали консультувати з ними. І ясно, кожен з них, як ви добре знаєте, мали свій погляд на карпатських русинів. Лем в 30-х роках то брав часу, що почав трохи консолідувати погляд на Підкарпатській Русі і до кінця почав підпорувати русинську орієнтацію, ми можемо повісти. Але це вже, можу повісти, вже був пізно, бо українська орієнтація і навіть російська орієнтація вже була досить розвинуті, так? Але в тім контексті можемо казати, що Českoslovenський уряд, як будь-котрий уряд, мав вплив, але не за те, що вони хотіли мати вплив. Тому що вони від початку не знали, що робити, як я повів, а потім ситуація розвинула так, як розвинула. Дякую.